Повністю реконструйований міст із новою транспортною розв'язкою. Така перспектива на Дніпрян чекає через рік. Вперше у нашому місті капітально поновлять зв'язок із правим та лівим берегом. Через це із грудня міст частково закриють і рух транспорту регламентують. А тролейбуси взагалі перемістять на інший маршрут. Ремонт триватиме календарний рік і передбачає відбійник на розподільчій смузі, заміну 6 блоків, мосту, асфальтне покриття, з'явиться пішохідна та велосипедна доріжки в обидва боки. Усього у бюджеті на ці роботи закладено 178 мільйонів гривень. Є у мене фотографії, коли робили глибоководне обслідування опор. Опора, на которой должен стоять ґрунт, під опорою стоїть водолаз з піднятою рукою. Чтобы просто понятно было. И я когда начал разговаривать с проектировщиками, говорю, а как это так? Они говорят, что вы переживаете? Он уже в таком состоянии 10 лет стоит. Капитальный ремонт моста полностью входит. Укрепление всех опор, ремонт всей подводной и надводной части. Расширение самого моста, то есть вынес за пролетные конструкции, то есть вынос перильного ограждения за сам мост. То есть у нас там будет устройство велосипедной дорожки и устройство дорожки для пешеходов по обе стороны.